Всім привіт! Мене звати Маргарита, і я хочу розповісти, як моє життя змінилося після 24 лютого. Лягла спати з дітьми і прокинулася від вибухів о 5 ранку. Діти дуже злякалися, і знайомі подзвонили, кажуть, що наша територія через декілька годин буде окупованою. Ми самі з Херсонської області, і мною було прийнято рішення зібрати дітей, тривожну валізу і виїжджати з Херсонської області кудись. Ми не знали, куди ми їдемо. Ми виїхали у Центральну Україну. У нас не було знайомих ні на Західній Україні, ні за кордоном. І ми зупинились у Черкаській області, знайшли квартиру, орендували і проживаємо тепер тут. Я працювала до війни диспетчером автомобільного транспорту. Діти ходили до школи, в нас було звичайне життя, ми звичайна сім'я. Старший син ходив на футбол, донька займалася танцями. Нібито в них було щасливе дитинство. Сину моєму 9 років, молодшій доньці 6 років. Вона вже тут, на новому місці, пішла у школу. Їм дуже важко, вони хочуть повернутися додому, але наразі в нас такої можливості немає. Ми отримуємо допомогу як внутрішньо переміщені особи, 8 тисяч на родину. З них 4-5 тисяч віддаємо за житло, за оренду квартири і на комунальні послуги. Цих грошей катастрофічно не вистачає. Діти ростуть, їм потрібен одяг, потрібне шкільне приладдя. В мене немає змоги піти на роботу, і через часті тривоги потрібно дітей забирати зі школи. І потрібно, щоб знаходитися тут з ними. Раніше, коли я працювала вдома, з дітьми могли залишитися бабуся, або піти забрати зі школи дідусь. А зараз у нас немає такої можливості і немає такої підтримки. Я з дітьми сама в незнайомому місці, де немає ні знайомих, ні друзів, ні родичів. Тому зараз найбільшу допомогою буде грошова допомога для того, щоб ми могли якось далі існувати. Один раз нам надали допомогу, як міжнародна організація, у розмірі 6600 на місяць, але це було ще навесні 2022 року.